23 березня в Черкасах відбувся другий щорічний відкритий турнір з таеквондо пам'яті Євгена Саражі. Важливо зазначити, що двоє його дітей є вихованцями спортивного клубу «Топ Тім» та займаються таеквондо на професійному рівні. Це додає особливого значення турніру в місцевій спортивній спільноті. Не втратили нагоди вшанувати пам'ять побратима і військові 1-го окремого штурмового батальйону імені Героя України Дмитра Коцюбайла «Да Вінчі», окремий батальйон «Вовки Да Вінчі». Вони подарували дітям Євгена прапор батальйону, під яким воював їхній батько. Ми дякуємо за чудові слова, за підтримку і спортивний клуб «Тістом». Теж хочу подякувати вам і Араї Драковичу за допомогу, підтримку і всім нашим гостям. Дякуємо. Цей захід став не лише важливим спортивним святом, але й вшануванням пам'яті воїна Євгена Саражі. Смілянина, який завжди готовий був прийти на допомогу та надихати інших на досягнення. Він був татом, братом, сином, другом, захисником, справжнім героєм з великої літери, який зробив все можливе для того, щоб його діти та українські хлопчики і дівчатка жили під мирним небом у вільній країні. Турнір зібрав близько 500 спортсменів з різних куточків України, включаючи Харківську, Дніпропетровську, Полтавську, Кіровоградську, Київську та Черкаську області. Змагання відбувалось серед дітей та молоді від 6 до 17 років. Організатори зазначають, що турнір є щорічним і висловлюють щиру вдячність командам, тренерам, спортсменам та гостям, які долучились до спортивного заходу та вшанували пам'ять нашого воїна-героя Євгена Саражі.